Сьогодні відбулася дуже жвава дискусія. Я вважаю, що це є тільки початок такого масового обговорення, що нам потрібно зробити для того, щоб покращити якість послуги, яку ми надаємо туристам. І мені здається, що це великий початок. Основна фішка, яка сьогодні відбулася, це діалог, якого так не вистачає закарпатському туризму. Це зустріч усіх стейкхолдерів, які зацікавлені в розвитку Закарпаття туристичного. Крута дискусія на рахунок того, чи є, чи нема. Безперечно, можна було б сказати, є, поставити крапку і на цьому розійтися. Але є дуже багато запитань, які мусять бути озвучені для того, аби ми прийшли до, напевно, головної штуки, до якої всі рухаємося, саме до якості в туризмі. Конкуренти з внутрішнього туризму, конкуренти з в'їзного, зовнішнього туризму, які тиснуть на нас, з однієї сторони стимулюють нас бути кращими, з іншої сторони ставлять перед нами питання, які залишилися невирішеними. Питання інфраструктури, питання просування, питання брендингу територій, питання якості, кількості туристичних продуктів, перетинання. Розуміємо, що діалог не завершений, сьогодні він буде продовжений надалі. Кожна дискусія передбачає, що є діалог, що люди з обидва сторін зійшлися, раз було багато людей, значить щось іде рухається. Тим більше, що прийшли і народні депутати, і представники обласної адміністрації, і багато експертів, і людей, які працюють безпосередньо практично в галузі. Плюс, великий плюс.